Сесійний день в розпалі. Так, Вінницька обласна рада скликала 17-ту позачергову сесію, щоб проголосувати за безкоштовну передачу кисневих концентраторів центрам первинно-медико-санітарної допомоги в громади. 502 кисневі концентратори вартістю понад 15 мільйонів гривень передадуть до 16 територіальних громад. Це обладнання лікарні можуть надавати пацієнтам, які не потребують санітарного лікування, в домашнє користування. В умовах підвищення захворюваності на COVID-19 таке рішення стало необхідним, переконаний голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий. Кисневі концентратори – це обладнання, яке вкрай важливе в процесі лікування хвороби COVID. Всього ми їх маємо 903, з них 502 вже передано, і ми сьогодні проголосували. Вони надійдуть, вони є вже в громад на первинному рівні в сімейній медицині у громадах, але юридично сьогодні рішення дозволило їх використовувати, і що дуже важливо, не тільки в межах закладів охорони здоров'я, але за потреби на дому, в місцях проживання хворих. Це пришвидшить як одужання, так і реабілітацію.